24 жовтня на календарі в ефірі програма «Час». Вітаю вас! Сьогодні у випуску ви почуєте про таке. Засідання міської протиепідемічної комісії, боротьба із дифтерією, засідання Мукачівської районної ради, питання до чиновниці, 21-ша сесія Тячівської районної ради 7-го скликання, актуальні питання, масштабне ДТП вимагають правосуддя. Україна зайняла 64-ту сходинку в рейтингу інвестиційної привабливості Doing Business 2020, покращивши позицію минулого року на 7 пунктів. Згідно із даними Світового банку, позитивні зміни мали 6 показників із 10 індикаторів, які враховуються при складанні рейтингу. Прогрес було продемонстровано за компонентою «Захист міноритарних акціонерів» плюс 27 пунктів, за компонентою «Отримання дозволу на будівництво» плюс 10. Крім цього, позитивні зрушення відбулись за такими індикаторами рейтингу: підключення до електромереж, міжнародна торгівля, реєстрація майна, доступ до кредитів. Нагадаємо, у 2019 році Україна займала 71-е місце в рейтингу Doing Business. За 2014-2018 роки Україна піднялася в рейтингу на 24 позиції. У зв'язку із ситуацією на захворювання дифтерії, яка склалася на сьогодні в Ужгороді, управління охорони здоров'я Ужгородської міської ради ініціювало засідання міської протиепідемічної комісії. Варто нагадати, про перший випадок дифтерії в Ужгороді повідомили 19 жовтня. Його виявили у студента-індуса. Усі пізніше виявлені інфіковані перебували з ним у контакті. Більше у наступному сюжеті. Ситуація із дифтерією та протиепідемічні заходи. На порядку денному засідання позачергової епідкомісії в Ужгородській міській раді. Почали із оприлюднення реального стану справ. Іноземний студент, студент 5-го курсу медичного факультету, звернувся з скаргами в один з медичних закладів. В результаті його звернення в нього була діагностована дифтерія. Поступило ще 12 хворих із діагнозом дифтерія. Добре, що вони не у важкому стані. Це легкий перебіг цього захворювання. Так що поки що ці хворі можна відмітити так, що вони в задовільному стані. У нас було 8 доз протидифтерійної серватки, яку ми вчора використали на 4 хворих. Обстеження контактних осіб триває. 44 вже обстежені, понад 80 у процесі. Для того, щоб виявити максимально можливо серед них, це носії. Тобто це безсимптомні, але вони небезпечні в плані подальшого розповсюдження. Для цього є лабораторні потужності в області і лабораторія, референс-лабораторія Центру громадського здоров'я теж готова долучатися до верифікації, до підтвердження цих лабораторних даних. На медичному факультеті номер 2 у ЖНУ, де навчаються іноземні студенти, призупинили навчання для обстеження. На стоматологічному та медичному номер 1 факультетах обмежать практичні заняття на базі медзакладів міста від 25 жовтня. Обмеження будуть, тобто ми не будемо запускати зараз студентів до закладів охорони здоров'я міста. Це по всіх факультетах. Тобто зараз ми будемо у себе в ректораті вирішувати згідно цього рішення, проекту рішення, які обмеження накласти на всі 3 факультети, але звичайно, що вони будуть порізані. Єдиний спосіб зупинити спалах дифтерії – вакцинація. Для формування суспільного імунітету треба щепити 95% населення. В Україні менше 50%, у Закарпатті – 49%. Вакцин достатньо. Вакцин у достатній кількості. 8 амбулаторій в місті, в кожному районі міста. І мешканець може звернутися в будь-яку амбулаторію, або до лікаря сімейного, з яким уклав декларацію, або в будь-яку амбулаторію, яка знаходиться близько біля його місця проживання або місця роботи. Тобто всюди чекають, ніхто не відмовляє, оглядає лікар і робиться, і вакцинується мешканець в місті. Безкоштовно. Безкоштовно. Що стосується сироватки, справді, 8 наявних у краї доз використано. Питання з доставкою з інших областей та Індії вирішують на рівні МОЗ. Сироватка використовується з лікувальною ціллю, з лікувальною метою. Сироватка використовується для того, щоб нейтралізувати той екзотоксин, який попав у кров хворої людини. От для чого він це використовує. А вакцина використовується для того, щоб у людини виробився імунітет
стійкість до цієї палочки дифтерійної. Це забезпечення перерозподілу сироваток в кількості 20 флаконів з сусідніх регіонів. Зараз це точно уточнюється в залежності від наявності в регіонах. Друге, це дозвіл Міністерства охорони здоров'я на вакцинацію контактних, в тому числі іноземних студентів, контактних з випадками дифтерії. І третє, ТВО директора Департаменту охорони здоров'я Закарпатської облдержадміністрації забезпечити проведення вакцинації контактних, в тому числі іноземних студентів, які навчаються в Ужгородському національному університеті. Заклади торгівлі, транспорту, громадського харчування, медичні відповідно заклади, заклади освіти, де працюють групи медичного епідемічного ризику. Значить, всі мають пройти профілактичні щеплення, хто не щеплений, і без довідок про наявні щеплень керівники не мають права допускати їх до роботи. Забезпечити дотримання комплексу санітарно-гігієнічних і протиепідемічних вимог, утримання приміщень, утримання транспорту і створити безпечні умови для населення. Нагадаємо, наслідки дифтерії страшніші, ніж від кору. Смертність складає 50%. Тому фахівці закликають громадян бути свідомими і чим швидше вакцинуватися. У зв'язку із спалахом небезпечної хвороби в області у місті над Латорицею працюватиме кабінет щеплення 7 днів на тиждень. Імунізація проти дифтерії проводиться кожні 10 років після отримання останнього щеплення у шкільні роки. Усі, у кого відсутнє щеплення, закликають звертатися до своїх сімейних лікарів та провести його. Враховуючи всю серйозність ситуації та для зручності мукачівців, кабінет щеплення буде працювати і на вихідні дні за адресою вулиця Грушевського, 29, перший поверх, кабінет номер 1, із 10 ранку до 14:00. На трасі Мукачево-Рогатин перекинулась вантажівка. Автопригода сталася між селами Пістрялово та Зубівка Мукачівського району. Як розповіли у поліції Мукачівщини, повідомлення про ДТП надійшло правоохоронцям у 15:46. За попередньою інформацією, водій вантажного автомобіля, не впоравшись із керуванням, перекинувся в кювет. Водій каміона доставлений до Мукачівської ЦРЛ, про його стан наразі невідомо. 24 жовтня на сесії Мукачівської районної ради основне питання, яке викликало найбільше суперечок – робота та виконання обов'язків керівницею управління освіти Мукачівської РДА. Світлана Кишеля на сесію знову не з'явилася, поза як вона знову на лікарняному. Що стало приводом повторного звернення депутатського корпусу до поліції? Далі Ярина Марків. На сесії Мукачівської районної ради найважливішими були два питання – перерозподіл коштів та щодо звіту керівника управління освіти. Звіт управління освіти. Це одне з таких питань, яке ми клали розглянути ще у травні місяці, в зв'язку з тим, що керівник даного управління не з'явилося тоді на сесію, ми його переклали далі. Це питання виносилось на президії. Питання про звіт в управлінні освіти знали ще 8 жовтня. Ми попередили управління освіти, отримали звіт лише, по-моєму, понеділок. Самий звіт, він є у нас у матеріалах. А Світлана Ілівна Кишеля знаходиться на лікарняному. Це вже десь порядка є інформація, що десь біля тимчасова непрацездатність загалом 88 календарних днів тут є. Тож на сесію начальник управління освіти не з'явилася знову. Ми вимагаємо від керівника управління виконання своїх функціональних обов'язків, але виходить так, що вона просто не хоче навіть приходити, як бачите, на сесію. Чому така позиція в керівниці управління освіти Мукачівського району депутатам не зрозуміло, вони визнають. Такого стану справ в освіті за всі часи існування району не пам'ятають. Знаєте, мізерна частина зроблена, дуже мізерна. І з того, що нам треба було, якщо в нас гроші були вільних залишків, в наших було освітніх, 20 мільйонів, 21, плюс 22 отримали з області, з держави. Я казав, виступаю і буду казати, що гроші 13 мільйонів виділено районною радою. І плюс ми свої ще із власних коштів дали 1 200 000 для того, щоб ці внутрішні туалети. Такого бардака, як зараз робиться у нас у районі по освітянській галузі, я ще ніколи не бачив. Навіть не бачив у других районах. Я здивований тим, що обласне керівництво не звертає на це уваги. І
такі факти. От я задав питання на комісії, коли почалося харчування на діточок у Мукачівському районі? В жовтні місяці. А де були до жовтня місяця? Зазвичай всі поточні капітальні ремонти проводяться на час канікул дітей. І для того, щоб наші діти розвивалися нормально, потрібно створити умови. Щоб наші директора, які є, надавали якісну освіту, для них треба створити умови. Що в нас створено? Нічого. Депутати та сільські голови відкрито обурені таким станом справ. Я звертався до неї відповідно до статусу районного депутата з усним зверненням. Надати мені пояснення. Нічого більше. Дайте мені пояснення, чому так. Відповідь була. Я на прямому зв'язку знаходжуся із президентом. Я можу дзвонити Гройсману, я всі питання сама вирішую. Ну, я здивований такою відповіддю. По підвозу учнів. У 2018 році не було навіть проведено конкурса на забезпечення підвозу учнів. Перевізники перевозили. Кошти так і не відшкодували нам. З кого спитати, як задає Василь Васильович питання? Є крайні, нема крайні? Хто буде відшкодовувати? Чи буде відшкодовувати? Ті кошти, що ми виділяли по Заружанському садку, по 4-5 разів треба приносити платіжки. Перероблять, принесеш договор, пропав, йдіть ще раз принесіть. Я думав, що наші керівники закладів, садочків, вони б малися займатися дітьми, а не носити платіжки і по 20 разів не можуть проплатити. Їх було 50 об'єктів на травень місяць, які ми обговорювали на комісіях, приймали рішення тут на раді. І це стосується майже всіх об'єктів. Вони гальмувалися з місяця на місяць, з тижня на тиждень, спочатку договір, потім проплата, потім експертиза, і це затягнулося на півроку. Просто тут є наші директори, мене аж цікавить, чи хтось з керівництва управління освіти був за ці півроку, подивиться школи, подивиться ті ремонтні роботи, які відбувалися, хоч в одній школі. Рішенням сесії вирішили направити кошти на ремонт ДНЗ у Барбу і виділили 600 тисяч, наразі повна бездіяльність. На спортивному майданчику Макарєві другий рік нема покриття, немає систем водовідведення та каналізації, очисних споруд навіть там, де нібито робляться внутрішні вбиральні. Це кілька прикладів, що навели присутні на сесії. Є внутрішні вбиральні, які зроблені. Якщо пройтися, вони на замку, тому що не доведені до логічного завершення. Галочка покладена, є внутрішній дах. Ремонти дахів, практично нічого не зробилося. Маючи такі величезні кошти у Мукачівському районі, колись при голові адміністрації Токар Ілля Іванович, голові ради Михайло Іван Петрович, 1 200 000 у нас було. 1 200 000. Коштів, і за ці 1 200 000 ми розпочали будівництво нових закладів. Що зараз будується в освіті? Я піднімаю руку, хоч один палець, загніть мені, що будується нове? Нічого. Депутат нагадав, що в той час була побудована школа, в чому нині верхній Визниці, здійснена реконструкція дитячого садка в Нижньому Коробці. Окремо наразі постає питання і про харчування, миючі засоби. Все, що отримують освітяни в край низької якості, а постачальників навмисне розділили так, щоб уникнути відкритої процедури тендерів. Вважати роботу освітянської управління освіти, молоді та спорту незадовільним, вкрай незадовільним. Бо зараз ми вносимо зміни до бюджету щодо фінансування освіти. Так там треба записати нам. Під персональну відповідальність кого? Ми не маємо з кого спитати. Кошти ми даємо, передбачаємо, а з кого спитати? З депутатського корпусу, з голови комісії бюджетної, з заступника голови адміністрації. Не голова, не заступник голови адміністрації, не голова адміністрації, а управління освіти є розпорядником коштів. Тим часом керівниця управління освіти намагався захистити ВО голови райдержадміністрації, мовляв, школи нещодавно отримали модеми, триває підготовка до зими. Робота в освіті робиться, але то, що є питання до начальника управління освіти, це ви пороздругує. Але ті люди, які на сьогоднішній день є в освіті, вони продовжують працювати, працюють. Час, секунду, всі. Андрій Андрійович, тут ви казали, що садики забезпечені вугіллям і дровами. Я би попросив Козов'ю Суруйського у садик всі 1,50 м у об'ємі дрова, найби їх тепер прийшов порізати. До підготовки до опалювального періоду повністю не готово. Зокрема, у Станівській загальноосвітній школі прийшли автомати, частково на одному котлові поміняли, далі пішли. Другий не трогали. Це враховуючи те, що були два вибухи. Невеликі, але погано. Друге питання. Немає коштів. По Станівському ДНЗ буде техногенна катастрофа. Коли блокується проєктно-кошторисна документація по спортзалах, по туалетах.
І у нас просто батьки в 21 столітті на все, що може з кармана виймають, підлога, штори і так далі, краска скидується, у нас 42 мільйони за 20, яких маємо забути. От про що йде мова. Це жаль, це трагедія. Врешті депутати вкотре визнали роботу начальника управління освіти Мукачівської райдержадміністрації незадовільною. По управлінню освіти ми прийняли повторно, бо ми вже один раз приймали рішення таке, повторно запропонувати визнати роботу її незадовільною. Керівнику адміністрації, це виконуючи обов'язки зараз Андрій Андрійович Данканич, запропоновано чітко п'ятим пунктом, за що її необхідно звільнити. Там за порушення присяги, за аморальну поведінку і так далі, і так далі. Тобто не виконується абсолютно робота, та, яка має виконуватися по присязі державного службовця. Депутати направляють пропозицію керівнику райдержадміністрації, який має ухвалити рішення, адже попередження і догану пані Кишеля вже має. До слова, єдиним, хто не підтримав рішення щодо визнання роботи керівника освіти району незадовільною, став ВО голови Мукачівської райдержадміністрації. Чи прийме він рішення про її звільнення, питання відкрите, але депутати відкрито говорять про саботаж дій влади. Сьогодні відбулася чергова сесія Мукачівської міської ради. На порядку денному розглядали питання про початок реорганізації Дерценської сільської ради, утворення старостинського округу Мукачівської ОТГ та інші. Більше у наступному сюжеті. У Мукачеві відбулася 65-та позачергова сесія міської ради. Були присутні на ній 25 депутатів, а на порядок денний винесено 7 питань. Будучи зміна по повному порядку денного. Якщо немає, то пропонуємо порядок денний затвердити цілому. Прошу початися. На сесії було прийнято остаточне рішення про добровільне приєднання 6-го населеного пункту до Мукачівської міської ОТГ. Це село Дерцен. Було розпочато процедуру реорганізації Дерценської сільської ради шляхом приєднання до Мукачівської міської ради. Мукачівська міська рада вирішила. Перше, почати процедуру реєстрації Дерценської сільської ради, місце знаходження вулиця Раковці, 70, село Дерцен, Мукачівський район Закарпатської області, шляхом приєднання до Мукачівської міської ради. Друге, Мукачівська міська рада є правонаступником цього майна, права обов'язку Дерценської сільської ради. Цим рішенням третє, пропонується утворити комісію відповідно до реалізації Дерценської сільської ради. 25 проти, другого знімає, рішення прийнято. В апараті виконкому введено посаду виконувача обов'язків старости Дерцена. Ним став Юлій Матей, який до цього був дерценським сільським головою. Обіймати посаду він буде до перших виборів старости Мукачівської міської ради міської об'єднаної територіальної громади. Пропонується внесення зміни у штатні чисельність виконавчих органів Мукачівської міської ради. Зокрема, в апараті виконавчого комітету до міської ради ввести посаду старости Дерцена, одна штатна одиниця. У центрі надання адміністративних послуг виконавчого комітету вести посаду старший інспектор на штатна одиниця. Питання обов'язки старости в селі Дерцен Мукачівського району Мукачівської Закарпатської області покласти на Матея Юлія Юрійовича, який здійснює повноваження Дерценського сільського голови до її об'єднання. Було визначено чисельність виконкому та затверджено його персональний склад. Пропонується визначити кількість членів виконавчого комітету у кількості 21 чоловік і включити у склад виконавчого комітету Матія Юлія Юрійовича, виконавчого обов'язки старости села Дерцен. На завершення сесії було визначено, що Мукачівська міська рада є правонаступником всього майна, прав та обов'язків Дерценської сільської ради. 23 жовтня відбулося перше пленарне засідання 21-ї сесії Тячівської районної ради 7-го скликання. На засіданні обговорили більше півтора десятка актуальних питань. Перш за все, прийняли звернення до президента України, Кабінету міністрів та Верховної Ради України щодо збереження Тячівського району як адміністративно-територіальної одиниці. Про що ще йшла мова на сесії, дивіться у сюжеті. Збереження Тячівського району, готовність до зими та зміни до бюджету. Депутати Тячівської районної ради зібралися на 21-й сесії 7-го скликання, де обговорили більше півтора десятка актуальних питань. Розпочали зі звернень до вищих органів влади. Нема жодного проєкту про зміни адміністративно-територіального устрою України. Є розмови, є бачення, є обговорення. От, і депутатів викликає, Тячівський район є найбільшим сільським районом. Тому ми звернулися до президента, прийняли звернення до президента, до Кабінету міністрів, щоб при реформуванні врахувати особливості гірських, то що концепція розвитку гірських територій України, вона виокремлена.
На засіданні мова йшла і про підготовку житлово-комунальної сфери району до осінньо-зимового періоду 2019-2020 років. А покажіть зразу, що нема. Іди туди, в мікрофон було чути, що нема. А не ми потім в січні чи в лютому будемо чути, що нема. Поламалася техніка. Техніка до розчистки, доріг готова. 8 одиниць техніки на розчистку, 2 на посипку і 4 на погрузку. Всього 14 одиниць техніки готується на зиму. Тобто ви готові до зими? В тих рамках, які є, техніки нової не придбалося. Все, що було старою, відновили, на зиму готує. Зрештою, депутати перейшли до розгляду питання про внесення змін до районного бюджету на 2019 рік. Голови сільських рад направили листи, вони не мають оплатити коштів навіть у експертну оцінку майна і так далі. Але тут дуже треба буде чітко підійти, щоб сформувати той бюджет і як ці заклади будуть жити. Окрім цього, депутати розглянули низку майнових питань, обговорили стан техногенної та пожежної безпеки населених пунктів, затвердили ряд важливих районних питань та домовились про наступну зустріч на другому пленарному засіданні для продовження роботи. На Закарпатті виявили цілий арсенал боєприпасів. Небезпечні знахідки викопали на Ужгородщині та Рахівщині. У ДСНС Закарпаття розповідають, що 22 жовтня артилерійський снаряд калібром 152 мм часів Другої світової війни виявили мешканці села Кам'яниця Ужгородського району під час проведення земляних робіт. Піротехніки вилучили та знищили боєприпас. Також вчора під час розмінування місцевості у районі полонини Шиса поблизу селища міського типу Ясіня Рахівського району рятувальники виявили 30 ВНП, серед яких 17 ручних гранат та 11 мінометних мін калібром 50 мм та 2 калібром 82 мм. Посадовець ДСНС Закарпаття проведе 5 років у в'язниці за хабар у 21 тисячу гривень. Відповідний вирок виніс суддя Ужгородського міськрайонного суду. У прокуратурі Закарпаття розповідають, що під час судового розгляду довели провину в хабарництві заступника начальника управління ДСНС області. Так, посадовець, використовуючи службове становище, вимагав та отримав 21 тисячу гривень від керівника місцевого підприємства за погодження дозвільних документів. На підставі наданих доказів суддя Ужгородського міськрайонного суду визнав чиновника винним і призначив покарання у вигляді 5 років та 6 місяців позбавлення волі. ДТП у Мукачеві. Мерседес влетів у паркан. Автопригода сталася вчора, 23 жовтня, на вулиці Трояна. Як повідомили у поліції Мукачева, водій автомобіля «Мерседес», не впоравшись із керуванням, влетів у паркан. У результаті зіткнення постраждав водій автівки, мешканець Мукачева. На місці події працювали правоохоронці. За інформацією від очевидців, автомобіль після удару зайнявся, тому на місце ДТП викликали пожежників. 21 серпня у Мукачеві відбулася масштабна ДТП. На вулиці Пряшівській легковий автомобіль «Peugeot» влетів у припаркований ВАЗ, у якому перебували шестеро людей, з них двоє дітей. Усі вони отримали травми. Як проходить розгляд справи та в якому стані потерпілі, дізнавалися журналісти М-студіо. 21 серпня в Мукачеві на вулиці Пряшівській сталося масштабне ДТП. Як з'ясували правоохоронці, водій «Пежо», 24-річний місцевий житель, рухаючись зі сторони вулиці Берегівської, у напрямку вулиці Івана Франка здійснив наїзд на автомобіль ВАЗ-2102, який був припаркований на проїжджій частині. Внаслідок зіткнення постраждало шестеро людей. Найбільші травми отримав 35-річний пасажир ВАЗу Юлій Балох. Лікарі діагностували в нього закриту черепно-мозкову травму, травму живота, перелом тазу і хребта. У чоловіка була значна втрата крові, хребет, ребра, все було ушкоджено. Дивом є те, що він взагалі вижив. Однак лікарі відразу сказали, що травми такі великі, що чоловік більше не стане на ноги. Сім'я каже, хочуть правосуддя. Вже пройшло 2 місяці та ще не було жодного судового засідання. Чоловік працював, утримував сім'ю, а це, на хвилиночку, дружина і 7 маленьких дітей. А тепер, внаслідок аварії, став інвалідом. Нічого не збувалося, там брат ходив, бо він брата має, брат прийшов, ходив, там хотіли, щоб суд було, все по закону. Вони нічого не роблять, вже 2 місяці, взагалі вони ся не старають. А бачите самі, що людина 7 дітей має, він одержав своїх дітей, кормив, ходив на них, заробляв бідний. Вся справа в тому, що наразі, за словами інспектора Мукачівського відділу поліції, триває досудове розслідування, адже двоє учасників автопригоди перебувають за кордоном. Ще проводиться досудове розслідування справи, ще не будуть проведені усі необхідні слідчі дії, зокрема слідчий експеримент, де буде вже встановлено і з'ясовано
причини цієї автопригоди. Ну і потім уже по завершенню буде справа скерована до суду. Буде судовий розгляд справи і лише після цього вже буде визнано, хто є винним у цій ДТП. І призначено міру покарання. Варто додати, що за словами водія Пежо, який в'їхав у припарковане авто, ВАЗ не освітлювався габаритним світлом. Він пояснює, що машина не освітлювалася габаритним світлом. Ті кажуть пасажири двойки, що було. Ну, але є таке поняття, як слідчий експеримент. Слідчий каже, вони мусять провести, коли будуть усі вже учасники цієї автопригоди. І тоді вже лише буде встановлено, коли вже будуть результати експертизи. Наразі розслідування триває за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Будемо тримати вас в курсі подій. У зоні діяльності митного посту Ужгород Закарпатської митниці ДФС на словацько-українському кордоні, на якому здійснюється митне оформлення вантажних транспортних засобів у напрямку виїзд із України, накопичилась значна кількість вантажівок. Проте пункт пропуску працює в штатному режимі і оформлює транспортні засоби у межах пропускної здатності. Наразі перед пунктом пропуску накопичилася черга із 350 вантажних транспортних засобів. Основна причина – відсутність дозволів на міжнародні вантажні перевезення Республікою Польща. З метою уникнення черг просимо взяти до уваги вказану інформацію та за можливості планувати перетин митного кордону через пункти пропуску зони діяльності інших митниць. На Закарпатті словак спробував підкупити прикордонника 10 євро. Трапилася подія на КПП Ужгород під час огляду легкового автомобіля. Під час перевірки автомобіля марки Audi був виявлений гумовий кийок. Власник автомобіля, громадянин Словаччини, запропонував вирішити проблему шляхом дачі хабара. У підсумку чоловік запропонував прикордоннику 10 євро, аби у того не вилучали кийок. Тепер чоловіку доведеться нести покарання за спробу дачі хабара. По даному факту до Національної поліції направлено повідомлення про виявлення ознак правопорушення. Відповідальність за яке передбачена статтею 369 Кримінального кодексу України. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Чоловік намагався перевести вживані автомобільні шини без зазначення їх у митній декларації. 5 шин у митну декларацію він вніс, а от ще 55, ймовірно, забув. Зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбачених статтею 472 Митного кодексу України. Наразі виявлення незаявленого товару потребує додаткової оцінки і залучення спеціаліста-експерта. На порушника складено протокол про порушення митних правил, шини вилучено до рішення суду. Кабінет міністрів України прийняв рішення про перенесення робочих днів у 2020 році. Про це повідомив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук під час брифінгу за результатами засідання уряду. За його словами, вирішено перенести у 2020 році робочий день із понеділка, 6 січня, на суботу, 11 січня. 6 число ми вирішили зробити вихідним днем, 6 січня, і перенесли робочий день на 11 січня, сказав Гончарук. Таким чином, на Різдво в українців буде 4 вихідні поспіль – 4, 5, 6 та 7 січня. Лісівники Бичківського лісомисливгоспу проводять екскурсії на рев оленя. Працівники ДП Великобичківське ЛМГ вперше запрошують бажаючих почути рев благородного оленя, а заодно відпочити у мисливських та лісових будинках, пройтися лісовими стежками та відвідати безмежні простори відкритих полонин і побачити красиві незабутні краєвиди. До ДП Великобичківське ЛМГ входять 8 лісництв – Костелівське, Лужанське, Косівсько-Полянське імені Томащука, Середньорідське, Кобилецько-Полянське, Щербіловське, Верхньоводянське. Акції триватимуть від початку вересня до кінця жовтня щорічно. Реєструватися потрібно заздалегідь в адмінбудівлі ДП Великобичківське ЛМГ. Екскурсія може бути проведена у світлу пору доби із ранку 8-ї години до 19-ї години або терміном на добу з ночівлею у мисливських будинках. Закарпатка здобула золото чемпіонату Європи із гірьового спорту. Першість на турнірі з гірьового спорту взяла ужгородка Надія Воронова. За нагороди на чемпіонаті Європи, який проходив в ужгородському спорткомплексі «Юність», змагалися 143 спортсмени із 13 країн Європи. Так, ужгородка підняла гирю 150 разів та змогла вибороти золото турніру. Наразі у мене все. Завтра ви почуєте про наступне. Сесія Хустської міської ради, важливі рішення, День автомобілістів та автодорожника, святкування та відзнаки. Таким був інформаційний підсумок доби 24 жовтня. Вдалого вам вечора та залишайтесь із телеканалом М-Студіо. До нових зустрічей!